А хто сказав, що шлюб народжується на небесах? Ніхто не знає, де існує правда. Будучи закоханим та щасливим від того, що ти просто бачиш дорогі тобі очі, та безмежне бажання бачити їх усе своє життя. Кохання. Кохання наповнить твою душу теплом, радістю і покаже, що це почуття вічне та прекрасне. Надихати і завжди допомагати, дарувати тільки радість, втамовувати сум і печаль. Мабуть, так і народжується диво. Диво, яке поєднує навіки серця. Мною керує любов та романтика, а унікальну та особливу історію кохання я створю саме для вас.